Сьогодні зранку до мене надійшло повідомлення наших прикордонників, які повідомили, що в 60-му так званому гуманітарному конвої Російської Федерації були знайдені військова техніка. І я думаю, що це дуже чітко відображає зміст цих так званих гуманітарних місій. Ми бачимо не лише порушення режиму припинення вогню, а й абсолютно цинічне рішення щодо визнання фейкових документів фейкових республік. З точки зору міжнародного права це вже є елементом визнання цих незаконних формувань і де-факто відмови від Мінського процесу, оскільки ці кроки є несумісними з імплементацією мінських домовленостей. Вважаємо, що це надзвичайно тривожне явище, і воно потребує рішучих дій з нашого боку аж до посилення санкцій.